Говоримо ми сьогодні про бази EBSCO. Взагалі, що таке EBSCO? EBSCO Information Services – це приватна компанія в Сполучених Штатах, яка надає інформаційні послуги, тобто ми можемо користуватися інформацією, присутньою в базі даних EBSCO, якщо ми бібліотека, чи наукова установа, чи університет, чи інша компанія. EBSCO є одним із найбільших постачальників наукового контенту. 25 мільйонів пошукових запитів у день відбуваються на платформі EBSCOhost. Їхнє гасло – Improving Research Around the World. Взагалі, EBSCO Industries – це компанія в Сполучених Штатах, одна із найбільших приватних та сімейних компаній, тому що вона є сімейною, її нею займаються, нею керують представники однієї сім'ї. EBSCO Industries займається своїм бізнесом із 1944 року, і це інформаційний бізнес. Починалося все із невеличкого передплатного агентства, а сьогодні EBSCO вже лідер у інформаційних та бібліотечних послугах. EBSCO дуже сильно інвестує у бібліотечну сферу. Дуже добре взаємодіє із бібліотеками. Дуже прекрасною є комунікація із бібліотеками і допомога бібліотекам у різних сферах. В тому числі EBSCO запровадив свою систему акцій та знижок для бібліотек, наприклад, на прохання бібліотечної асоціації IFLA було створено спеціальну колекцію, яка складається із 13 баз даних EBSCO і йде для бібліотек по всьому світі з великою знижкою. В тому числі в Києво-Могилянській академії ми користуємось цією можливістю. EBSCO проводять спеціальні тренінги, вебінари, навчання, сертифікаційні програми для бібліотекарів і мають дуже великі ресурси з навчання для бібліотекарів у всьому світі. EBSCO використовує безліч критеріїв для вимірювання якості контенту тієї літератури, яка буде знаходитися в своїх базах даних. Тобто, як потрапити в цю базу даних? Інколи в нас першокурсники питають, як я можу завантажити свою статтю в EBSCO, чи як я можу завантажити свою статтю в Scopus. Ну, це смішно, звичайно, але інколи таке питають. Звичайно, що завантажити контент в бази даних неможливо. Яким чином з'являється матеріал, яким чином з'являється література в базі даних? Цим займаються журнали або видавництва, які індексують свій контент у базах даних. Так, видавництво, ну, наприклад, наше, при Києво-Могилянській академії видаються наукові журнали, можна звернутися в EBSCO. Вони перевірять якість контенту, подивляться на ці журнали, подивляться, чи дійсно там відбувається процедура рецензування, чи це унікальні журнали, не фейкові, чи вони десь іще індексуються в якихось інших показниках, чи вони входять в Web of Science або Scopus, якщо не входять, то можливо в Doge або в інші показники, чи регулярно там оновлюється контент, і тоді підписується договір між EBSCO та видавництвом про те, що постійно буде постачати і оновлюватися контент журнальний у EBSCO. Таким чином, EBSCO підтримує та забезпечує для своїх читачів якість наукового контенту. Окрім журнального контенту, EBSCO містить і книги, зображення, аудіо, відеофайли, мапи, енциклопедії, реферативні показники та багато різної іншої літератури. EBSCO охоплюють різні сфери наук, тобто це можуть бути і гуманітарні, і точні, і природничі науки. А EBSCO взагалі це не статична база даних, вона пропонує сотні різних дослідницьких колекцій. Повний їх перелік можна знайти на сайті EBSCO. Ці бази являють собою збірники різних цифрових журналів, журнальних статей, книг, згрупованих за тематичною областю. Платформа EBSCO може об'єднувати ті чи інші колекції, на які оформив доступ університет чи наукова бібліотека, і надає можливість інтуїтивно зрозуміло та дуже зручно для користування знаходити дуже точечно саме ті статті, які цікавлять дослідників.
Бази EBSCO в Наукма. Інколи до нас звертаються з інших університетів з проханням. У вас же є передплата на EBSCO? Будь ласка, подивіться, чи є там той журнал, чи є там матеріали того автора. Насправді EBSCO – це, знову ж повторююсь, не статична база, не статична колекція. Вона залежить від того, на що оформлена передплата в університеті. Тому що можна підписатися на ті чи інші колекції, на ті чи інші журнали. Немає такого ядра, як, наприклад, передплата на Scopus чи передплата на Web of Science. EBSCO – це колекції різні, на які оформив передплату університет. Так, в Києво-Могилянській академії в нас є доступ до колекції EBSCO EIFL. Це ось ця акційна колекція для бібліотек, про яку я сьогодні говорила. Також в нас є передплата на EBSCO Communication Source, про який ми сьогодні будемо говорити, на EBSCO Public Administration Abstracts. І Flipster. Flipster у нас іде через програму eLibrary USA. Ця програма називається Window on America. За підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні в різних містах при бібліотеках можна відкрити такий ресурсний центр американських бібліотек по всій країні. І ці бібліотеки можуть отримати статус «Вікно в Америку» і в тому числі поки що іде доступ до різних наукових баз даних через цю програму. В тому числі наша американська бібліотека отримала такий статус «Вікна в Америку». І в нас є доступ до декількох американських баз даних. Однією із них є Flipster. Це також епсківська колекція із публіцистичних журналів. І Open Dissertations – це взагалі безкоштовна колекція, яку EBSCO пропонує всім бажаючим. Доступна вона через інтернет, відкривається без передплати. Це колекція із дисертацій. Всі колекції EBSCO, яким чином ми можемо їх знайти, вони всі розміщені на сайті бібліотеки у розділі «Бази даних». Зайшовши в розділ «Бази даних» на сайті бібліотеки library.ukma.edu.ua, ми можемо побачити спочатку матеріали на допомогу. Ми розуміємо, що одного чи декількох тренінгів на рік недостатньо для того, щоб тримати в голові всі правила пошуку в Google, всі правила пошуку в EBSCO, правила роботи Science Direct, Scopus, Web of Science і так далі. Тому в нас на сайті розміщені такі базові основні інструкції для дослідників. Далі в нас ідуть відкриті бази, які працюють по дослідженню COVID-19, тому що це зараз на часі дуже актуально, а потім починається повний алфавітний перелік з усіма науковими колекціями, з усіма науковими базами даних, доступними в Києво-Могилянській академії. З правої сторони від кожної назви ми бачимо опис, можна почитати, про що ця колекція, і інформація по доступу. Тобто означає, коли доступ почався, коли він закінчився, як він працює і за яким лінком його можна отримати. Тобто ми можемо подивитися, які колекції відповідають нашій сфері, нашій галузі знань, новини журналістика, або державне управління, або психологія, педагогіка, або мультидисциплінарна, якщо ми хочемо знайти багато різної літератури. Зелененька позначка біля баз даних означає, що це зелене світло. Зелене світло, тобто доступ є безкоштовним. Це бази відкритого доступу. І зайшовши туди, можна без передплати, без реєстрації користуватися цією інформацією, завантажувати її в повному тексті без реєстрації, тому що це безкоштовні бази, тому, будь ласка, можете ними користуватися. Якщо ви десь бачите червоненьку позначку, це означає, що це є передплатна база, тобто Києво-Могилянська академія за нею сплачує з власних коштів, з коштів грантових або через якісь програми, але все ж таки це ліцензійна закрита база і вона працює або за логіном і паролем, або лише на кампусі за IP-адресою, або взагалі через корпоративну пошту. І ось тут в нас завжди є інформація про те, яким чином можна отримати цей доступ. Повертаємося до нашої презентації. Отже, що входить в EBSCO? Сьогодні ми поговоримо детально про EBSCO, не будемо концентрувати свою увагу на інших базах. EBSCO – це колекція із різних баз. Вона не статична, вона може змінюватись. Наприклад, цього року в нас є передплата на ось ці колекції, в наступному ця ситуація може змінюватись. Що
є цікавого серед баз EBSCO. Наприклад, це EBSCO Academic Search Premier. Це найбільша мультидисциплінарна колекція. Вона є повнотекстовою, тобто там можна знайти не тільки повні тексти у форматі PDF або HTML, там можна проводити пошук по всім словам, які знаходяться у повному тексті. Це величезна кількість журналів відкритого доступу, журналів закритого доступу, журналів без ембарго, журналів, проіндексованих у Web of Science та Scopus, а також, окрім журнального контенту, там є і інформація енциклопедична, книги, відео від Associated Press, починаючи з 1930 року. Доступ в нас працює на кампусі без логіну і паролю або через корпоративну пошту. Давайте спробуємо, як це працює, як цим користуватися. Отже, на сайті бібліотеки знаходимо EBSCO Academic Search Premier. Зараз ми знаходимося на кампусі, тому зараз у нас відкриється це посилання без логіну і паролю. А якби ми зараз знаходилися віддалено? Віддалено від чого? Віддалено від кампусу університету. Ми могли б натиснути на ось цю кнопочку «Віддалений доступ». І у нас відкриється така анкетка, в якій спитають нашу корпоративну адресу Києво-Могилянської академії і пароль від вашого імейлу, тобто пароль від вашої корпоративної пошти. Цей пароль знаєте лише ви ним володієте, і ви можете увійти під своїм логіном і паролем сюди. Тут відкриється перелік всіх баз даних, які працюють віддалено, до яких ми маємо передплату і якими можна користуватися з дому. Де б ви не були, в іншому місті, в іншій країні навіть, ви можете користуватися за вашою корпоративною адресою нашими передплатними ресурсами. Зараз, так як ми знаходимося, я знаходжуся в першому корпусі академії, я заходжу просто без логіну і паролю. В нас спочатку EBSCO запитає, який інтерфейс нас цікавить. Що це означає? Це означає, що тут є два типи інтерфейсу, тобто те, як EBSCO буде виглядати. Звичайний простий називається EBSCO Host Web, і ми його рекомендуємо використовувати всім початківцям, всім, хто тільки починають працювати в EBSCO. Обирайте EBSCO Host Web, тому що він є простішим. Також є Business Searching Interface. Це інтерфейс для користування економічними фінансовими базами. Він є трошки складнішим, поговоримо про нього згодом. Отже, ми обираємо простий, звичайний інтерфейс EBSCO Host Web. Далі другим кроком EBSCO в нас спитає, а яка все ж таки галузь знань вас цікавить? Тому що він нам може підібрати одразу ж або ресурси з освіти, ресурси з медицини, ресурси з екології, із комп'ютерних наук, із гуманітарних наук, із бізнесу і економіки, з комунікацій і медіадосліджень або якісь інші. Нам краще завжди обирати все, тому що наше дослідження часто може бути мультидисциплінарним. Тобто воно може стосуватися не лише комунікаційних досліджень, а комунікаційних досліджень і психології, або соціології і політології, або історії і культурології, наприклад. Тому краще обирати всі галузі знань і ставити галочку біля Select All. Таким чином ми виберемо більше літератури. Натискаємо «Продовжити». Зараз ми з вами просто відкрили EBSCO для того, щоб з ним познайомитися і побачити, які все ж таки галузі знань ми з вами обрали зараз всі, і будемо користуватися EBSCO Academic Search Premier просто для того, щоб подивитися, як виглядає EBSCO. Це наше перше знайомство. Ми бачимо з вами, що тут в нас є такі от поля для пошуку. Трошки відрізняється це від Google. В Google є тільки одне поле пошуку, а в EBSCO їх аж три. Чому так багато? Це зроблено для нашої зручності, для того, щоб ми могли розмістити свої ключові слова одразу ж, за один раз. Наприклад, ми пишемо наукове дослідження, яке стосується рівної оплати праці, тому пишемо «equal pay». Також наше дослідження стосується прав жінок.
І хочемо ми знайти всі результати, де точно є фраза «equal pay». До речі, точну фразу ми беремо у лапки. Я пізніше детально поясню, як це працює. І точно є фраза «women's rights». І спробуємо знайти будь-які результати, які можуть відповідати нашим ключовим словам. Одразу ж, окрім текстових результатів, EBSCO нам пропонує колекцію із різних зображень, фотографій, ілюстрацій, все, що EBSCO підібрали для нас по нашому запиту «Рівна оплата праці та права жінок». Окрім текстового контенту, тут ми можемо знайти і різні відеоматеріали. Давайте, наприклад, просто пошукаємо «Рівну оплату праці», і я думаю, що ми знайдемо велику кількість відео. Наприклад, ось є такі відеоматеріали, які стосуються рівної оплати праці. Ми можемо їх також фільтрувати і використовувати. Про роботу із відео сьогодні трошки детальніше поговоримо згодом. Наприклад, нам потрібно знайти всі матеріали, які стосуються, ну, вже більш детально поговоримо про нашу тему сьогоднішню. Наприклад, це буде естонська мова. Ми хочемо знайти всі документи про Estonian language. Беремо цю фразу у лапки. І шукаємо. Я думаю, що зараз буде дуже-дуже багато різних результатів, тому що ми не уточнюємо, де саме ми знаходимо, в назві чи в повному тексті. В нас є аж 551 стаття, яка говорить нам, розповідає про естонську мову. Зараз давайте залишимо, і навіть якісь відео нам знайшло, зараз ми залишимо лише ті, в яких точно є повний текст, тобто ми зараз відсікаємо відео, зображення, мапи, різні таблиці, залишаємо лише текстовий контент. Хочемо залишити також scholarly peer-reviewed journals, тобто це будуть наукові академічні журнали, тому що ми хочемо використовувати саме їх, якщо пишемо свою наукову роботу. І хочемо, щоб, наприклад, наш контент був датований, починаючи із 2015 по 2020 рік, за останні 5 років. Ми з вами знайшли різні варіанти, різні статті, і можемо вже з ними далі працювати. Але детальніше, я думаю, що ми поговоримо, коли будемо вже дивитися, як працює EBSCO Communication Source. Також є EBSCO Business Source Premier. Це також повнотекстова база даних. Там є такі видавництва, як Elsevier, Wiley, Cambridge University Press, Routledge, Sage і інші. Окрім тематичних журналів з бізнесу, з економіки, з фінансів. Там є різні дослідницькі та ринкові та галузеві звіти, профайли країн, SWOT-аналіз, інформація по маркетингу, менеджменту, управлінню інформаційними системами, операційному менеджменту, бухгалтерському обліку фінансів та економіці. EBSCO Master File Premier – це інша колекція EBSCO, яка також входить в пакет EBSCO EIFL. Вона також є мультидисциплінарною та повнотекстовою. Вона містить і довідники, і зображення, в тому числі 2 мільйони різних фотографій, мап та прапорів. Наприклад, ми можемо пошукати по якійсь країні чи географічному терміну і знайти ті чи інші мапи за різний історичний період. Іншою колекцією є Health Source Nursing Academic Edition. Це повнотекстова колекція по медицині, по біології, по здоров'ю, по різним хворобам. Вона містить повні тексти таких видавців, як Springer Nature, Elsevier, Taylor Francis, Wiley Blackwell, Sage Publications, Oxford, Cambridge, Routledge, Cell Press, BMG Publishing. А в тому числі найбільш рейтинговий журнал за версією Scopus – це CA Cancer Journal for Clinicians. Я думаю, що якщо ви заходили в Scopus у розділ Sources – джерела, ви бачили цей журнал на першому місці зараз є. Тут в EBSCO можете читати повні тексти.
EBSCO Green File – це колекція з екологічних наук і того, що стосується охорони довкілля та навколишнього середовища. Тематика – зміни клімату, зелене будівництво, сільське господарство, поновлювальні джерела енергії, утилізація відходів. Також це є п'ятірка найбільших видавництв світу. EBSCO Open Dissertations працює без передплати за ось цим посиланням. Ми можемо сюди просто зайти, і в нас у новій вкладці відкриється база EBSCO Dissertations. Це безкоштовна база. Давайте пошукаємо, ну, наприклад, лексикологію. І в нас будуть результати, які стосуються американських дисертацій по тематиці лексикології. Воно, ця база працює без передплати, вона безкоштовна. Можемо зайти на будь-яку дисертацію, яка нас цікавить, і подивитися детальніше. Так, трошечки в мене інтернет засинає. І відкриється вже детальніша інформація по цій дисертації і посилання на повні тексти. Йдемо далі. EBSCO Flipster – це якраз ось ця історія про те, що деякі бази EBSCO є ненауковими. Це база із публіцистичними журналами. Вона працює через програму eLibrary USA і дає доступ до таких журналів, як Time, Rolling Stone, Popular Science, Popular Mechanics, New Yorker, National Geographic, Forbes, Foreign Policy, Entrepreneur, Bloomberg Business Week, The Weekly Standard, The Atlantic і так далі. Інколи просто для того, щоб бути добрими фахівцями в своїй галузі, потрібно просто слідкувати за тим, що сьогодні є актуального в світі. Вхід до Flipster в нас відбувається через ось таку от сторіночку American Spaces, тому що наша американська бібліотека в Могилянці є частиною цієї програми. Ми можемо обирати базу, яка нас цікавить. Сьогодні нас цікавить Flipster, тому що це частинка EBSCO. Зайшовши сюди, у нас відкриється перелік всіх журналів, які нам цікаво читати. Наприклад, нас цікавить National Geographic, який вийшов 1 червня 2021 року, тобто це найновіше видання. Це журнали американські, тобто це будуть журнали, які виходять у Сполучених Штатах. Ми можемо читати National Geographic, ми можемо обирати ті чи інші сторінки, які нас цікавлять, і переходити конкретно до тієї чи іншої статті. Збільшувати масштаб без втрати якості і так далі. Тобто можна користуватися і фліпстером для того, щоб просто бути в курсі того, про що сьогодні говорить світ. І сьогоднішній наш головний герой – це EBSCO Communication Source. Це міждисциплінарна база, яка стосується засобів масової інформації, теорії комунікацій, організаційного спілкування, лінгвістики. Від, знову ж таки, провідних видавництв Elsevier, De Gruyter, Taylor Francis, Routledge, Wiley Blackwell, Sage Publications, Gale, Springer, Nature і так далі. Доступ завдяки Могилянській школі врядування. Працює на кампусі без логіну і паролю або віддалено через анкетку, через корпоративну пошту. Що входить в EBSCO Communication Source? На сторінці EBSCO можемо знайти повний перелік всіх журналів, які проіндексовані в Communication Source. Якщо вас цікавить той чи інший журнал, ви можете зайти за цим посиланням. Цю презентацію я поширю серед всіх учасників і подивитися на той журнал, який би ви хотіли читати. Наприклад, це журнал, який тематично охоплює ваш науковий інтерес, і ви хотіли б починати читати видання, які стосуються вашого дослідження. Тому, будь ласка, ви можете це зробити в EBSCO. Тут є повні тексти великих міжнародних наукових видавців. Якщо ви ще не визначилися із вашим науковим інтересом, із вашою тематикою досліджень, ви можете переглянути повний перелік тем, які доступні в Communication Source за ось цим посиланням. Ми можемо побачити, що тут в нас є от поле Subject, і тут є різні тематики, які стосуються комунікації.
Language pathology, патологія спілкування, Slavic studies, ну, славістика, власне, Baltic studies, ethnic and cultural studies, German language, linguistics, і там їх дуже-дуже багато. Як я вже казала, це близько 11 тисяч різних термінів, які стосуються спілкування та комунікації. Повторюємося, тому що нам потрібно засвоїти інформацію про всі кроки, які ми проходимо для початку роботи в Communication Source. За лінком search.ebscohost.com на кампусі відкривається ось ця сторінка. Якщо ми працюємо віддалено від кампусу університету, ми заходимо з сайту бібліотеки на анкетку, яка питає в нас корпоративну пошту, і після цього в нас вже відкривається ось ця сторінка. Ми обираємо інтерфейс. Ми хочемо простий, звичайний EBSCOhost Web або бізнес-інтерфейс. Сьогодні ми хочемо простий, звичайний і натискаємо на EBSCOhost Web. Далі обираємо спеціальність, яка нас цікавить. Communications або психологія, або всі спеціальності, або якщо ми працюємо конкретно, а сьогодні ми працюємо конкретно, тому тоді переходимо у вкладку Databases A to Z. Тобто це перелік всіх колекцій, які в нас передплачені в Києво-Могилянській академії у EBSCO. Із цих колекцій ми обираємо Communication Source. Ось він в нас є в цій вкладці. Ставимо галочку навпроти нього, повертаємося вгору і натискаємо «Продовжити». Таким чином ми обрали лише одну колекцію. Ця колекція називається Communication Source. Далі відкривається перше пошукове вікно в EBSCO, і в цьому пошуковому вікні ми можемо подивитися, що ми точно обрали лише Communication Source. Тобто ми будемо проводити сьогодні і вчитися користуватися лише цією колекцією. І ось наші три різні поля для пошуку, в які ми зараз почнемо заповнювати свої ключові слова. Яким чином ми будемо щось шукати в EBSCO? Ми будемо використовувати логічні оператори. Це спеціальні терміни, які допомагають нам вчиняти зі словами, так само, як можна було б вчиняти з цифрами у математиці. Логічні оператори до нас прийшли з математики, їх запровадив англійський математик Джордж Буль, тому в англійській мові вони називаються «boolean operators», а в українській – логічні оператори. Це слова такі як «and», or not. And знаходить обидва слова, наприклад, travel and Europe, знаходить всі статті, які містять слово travel і які містять слово Europe. Or знаходить або перше, або друге слово, або документи, в якому є обидва, якщо в EBSCO є такі документи. Наприклад, college or university знаходить результати, які містять або college, або університет, або документи, в яких згадується і коледж, і університет. Not виключає терміни, які ми не хочемо бачити у своїх результатах пошуку. Наприклад, television not cable знаходить всі результати, які містять телебачення, але не кабельне. Або lung not cancer знаходить нам результати, які містять згадування про легені і не містять згадування про рак. Наші першокурсники також вчаться працювати з цими логічними операторами, і їм ми робимо приклад на котиках і собачках. Так, cats and dogs знайде і котиків, і собачок, cats or dogs знайде або котиків, або собачок, або і тих, і тих. Cats not dogs знайде лише котиків і не знайде собачок. Навіщо писати cats not dogs? Якщо б в нас був, наприклад, пошуковий запит pets, not dogs, ми би знайшли всіх домашніх улюбленців за виключенням всіх собак. Також в EBSCO працюють спеціальні символи. Наприклад, ми з вами писали фразу equal pay, і ми цю фразу писали у лапках. Навіщо писати фразу у лапках? Якщо написати просто якесь словосполучення без лапок, ми знайдемо всі тисячі документів, в яких ці слова стоять окремо одне від одного. Тобто це будуть не дуже релевантні результати до нашого пошуку. Наприклад, якщо ми напишемо
equal pay без лапок, ми знайдемо документи, де в назві є equal, в повному тексті є pay. Якщо нам потрібна конкретна фраза, або якщо нам потрібно речення із якогось тексту, або якщо нам потрібен рядок із вірша чи пісні, ми беремо це у лапки і таким чином знаходимо конкретну відповідність фрази або конкретного набору слів, який нам потрібен для пошуку. Тому завжди фразу ми будемо брати для пошуку у лапки. Далі символ знак питання знаходить одну невідому літеру у слові, одну невідому цифру у числі. Наприклад, need, nest, next. Пишемо NE, знак питання T, і EBSCO нам знайде всі ось ці варіанти написання слів. Якщо ми пишемо знак питання в кінці слова, то EBSCO просто думає, що ми задаємо якесь запитання і ігнорує це питання. Знак питання у кінці слова не працює. Далі символ астеріск, в народі зірочка, пишеться після кореня слова і знаходить різні варіанти закінчення слова. Наприклад, мені потрібно знайти інформацію по комп'ютерним наукам, але я ще не визначила, що конкретно потрібно. Я можу написати compute, астеріск, і знайду computer, computers, computing, computation. Астеріск між початком та кінцем слова знаходить всі слова, в яких схожий початок та кінець, а різна середина. Наприклад, headphone, headstone, heartstone. Пишемо ha, астеріск, own, і знаходимо всі варіанти написання цих слів, в якій схожий початок та кінець, а середина різна. Астеріск між двома словами знаходить одне невідоме слово посередині. Наприклад, midsummer, астеріск, dream, знаходить midsummer, night's dream, або midsummer, day's dream. Астеріск може на себе приймати і числове значення. Якщо нам, наприклад, потрібно знайти якусь статистику, якісь цифрові дані, наприклад, статистику по тому, скільки, яка кількість людей щороку помирають від СНІД в Україні, ми могли б написати таке речення. Each year, asterisk, people die of AIDS in Ukraine. І астеріск прийме на себе числове значення, якщо знайде ту кількість, ту статистику по тому, скільки людей щороку помирають від СНІД в Україні. Наприклад, ми хочемо пошукати словосполучення Asian Languages у назві документу. З правої сторони в нас є поля пошуку. Якщо ви працюєте із каталогом бібліотеки, ви знаєте, що таке поля пошуку. Можна шукати в назві документу, можна шукати в анотації, в повному тексті і так далі. З правої сторони є ось ці поля. Якщо ми не хочемо або не вміємо ними користуватися, ми їх не чіпаємо і автоматично EBSCO буде шукати скрізь. Зараз ми хочемо конкретні документи, де в назві, тобто в назві статті або в назві книги, title, буде фраза Asian Languages. Фразу ми беремо у лапки. Далі у нас йдуть наші логічні оператори. Ось вони з'являються. Оператор AND знаходить нам обидва терміни. Тобто він нам знайде і фразу Asian Languages, і слово Linguistics. Слово linguistics ми хочемо знайти в повному тексті у PDF-файлі. Або слово language. Що в нас виходить у результаті? В нас виходить пошук всіх документів, де в назві документу є фраза Asian languages і обов'язково в повному тексті є слово linguistics або language. Інший приклад. Ми шукаємо фразу business communication. І обов'язково хочемо знайти всі документи, де в повному тексті згадується або слово etiquette, або слово manners, або слово courtesy, і не згадується у повному тексті слово selling або sales management, фраза sales management. Як ви бачите, ми з вами за один раз розподілили ключові слова таким чином, щоб просто за один раз, за одну хвилинку знайти дуже точечно ті документи, які стосуються нашої теми і додаткових слів, і не показують нам жодних згадувань про продажі. Далі спробуємо пошукати із астеріском, як він працює. Астеріск пишеться після кореня слова і знаходить різні варіації закінчення цього слова. Наприклад, ми хочемо пошукати про Lithuanian language. Але документи можуть називатися Lithuanian language,
або якось інакше, можуть бути різні варіації. Тому пишемо lit1, астеріск, потім пишемо логічний оператор and і обов'язково знаходимо слово language. Або ми хочемо знайти слово communication. Натискаємо search і можемо подивитися, чи в нас знайдуть різні варіанти написання цього слова. Давайте зараз ми якраз і спробуємо це зробити, тому що в нас є практичне завдання. Отже, повертаємося ми в EBSCO. Так, одну секундочку. Повертаємося ми в EBSCO. І із самого початку ми йдемо, ми хочемо працювати з розширеним пошуком. З розширеним пошуком, але не з Open Dissertations. Тому повертаюсь на головну сторіночку EBSCO, обираю бази даних. Так, стоп. Так, ідемо з першої сторінки бібліотеки. Обираємо EBSCO Communication Source. Обираємо EBSCO Host Web. І у Databases A to Z обираємо Communication Source, тому що ми сьогодні саме з ним вчимось працювати, не з якоюсь іншою базою. Натискаємо «Продовжити» і в нас відкривається наше перше поле пошуку. Трошки зроблю більшим масштаб, щоб було видно, що ми тут починаємо писати. Отже, в нас завдання. Ми, наприклад, пишемо якусь наукову роботу, чи реферат, чи домашнє завдання, що завгодно. По тематиці мультилінгуалізм та білінгуалізм. Копіюємо ці слова. Так. Але в нас тут стоїть таке от обмеження, що це має бути у всіх варіаціях слів, наприклад, multilingual або multilingualism. Отже, в нас тут є оператор та, це означає, що це має бути логічний оператор AND. Ми можемо таким чином це зробити, розподілити кожне слово в різний рядок пошуку, або прямо в одному написати оператор AND, AND bilingualism. Зробили. Далі нас просять в усіх варіаціях слів, тобто це буде астеріск, який нам допомагає знаходити різні варіанти закінчення. Тому ми після кореня multilingual ставимо астеріск і bilingual ми ставимо астеріск. І також ці документи мають згадувати в Україну в усіх варіаціях слів, наприклад, Ukraine, Ukraines, Ukrainian тощо. Отже, ми пишемо також слово Ukraine з оператором AND, тобто ми хочемо обов'язково знайти і це слово, і Ukraine, Ukraines, Ukrainian, після кореня Ukraine ми пишемо астеріск. І давайте спробуємо пошукати, чи дійсно нам EBSCO знайде різні варіації закінчення цих слів. От, будь ласка, у нас є Ukrainian, multilingual, multilingualism, Ukrainian, Ukrainians і так далі. Тобто в нас є різні варіанти закінчення цих слів, і дійсно EBSCO справився із цим завданням. Далі, нас просять відсортувати за датою, найновіше залишити на горі. Ми з вами щойно дивилися, що ми можемо з лівої сторони обирати будь-яку дату, з якою ми хочемо працювати, будь-який історичний континуум, тому що наше дослідження може стосуватися різного періоду. Але якщо ми ще не знаємо, за які роки ми хотіли б вивчати двомовність і багатомовність в Україні, ми можемо просто підняти нагору найновіші результати. Ось тут є фільтр за релевантністю або за новизною – newest, і піднімаємо нагору найновіші результати. Ось таким чином у нас піднялися нагору найновіші результати. Що ми із ними можемо продовжувати робити? Знову ж таки, залишаємо лише ті, в яких точно є повний текст.
Залишаємо ті, в яких це точно є науковий академічний рецензований журнал. В нас тут є така можливість відфільтрувати за peer-reviewed. Peer-reviewed – це означає рецензований. Ставимо галочку, і в нас залишається лише перевірений науковий контент. Контент, який пройшов експертний розгляд, тобто рецензування. Далі, що ми можемо робити із цими результатами? В нас їх не так багато, їх 12, але спробуємо все ж таки подивитися на інші фільтри, з якими ми можемо працювати. Тезаурус. Тезаурус – це перелік різних ключових слів, які стосуються наших документів. Наприклад, якщо нас цікавить language policy, ми можемо от вибрати ці ключові слова, і в нас залишиться лише три документи, які нам розкажуть про двомовність, багатомовність в Україні і мовну політику. Або соціолінгвістику, і в нас залишиться лише три документи, які стосуються багатомовності в Україні та соціолінгвістики. Далі, publisher нам не цікаво, language нам може бути цікаво. В нас є лише 12 результатів, і вони представлені в більшій кількості англійською мовою, і два документи знайдені російською мовою. Якби в нас був більш широкий пошуковий запит, наприклад, European Policy або щось таке, в нас би було багато-багато тисяч різних документів, і ми би бачили, що вони представлені різними європейськими мовами. Ну, в цьому, в нашому випадку, в нас дуже вузька тема, і в нас є їх лише декілька. Це англійська і російська. Географія – це означає, що ці документи стосуються тієї чи іншої країни. Наприклад, Крим, Угорщина, Україна, Росія і так далі. І що ми можемо робити з цими 12 документами? Так само, як в інтернет-магазині, ми можемо додавати товари в кошик. В EBSCO ми можемо в кошик додавати статті, які цікавлять нас для нашого дослідження. З правої сторони від кожної статті є плюсик, і натискаючи на нього, ми переносимо цю статтю в свій кошик. Де знаходиться кошик? Кошик знаходиться на горі, ось він такий синенький, називається він folder. І він у нас вже повний, тому що ми щойно вже почали написання своєї першої наукової статті. Наприклад, бо ми вже відібрали 6 статей, які стосуються нашого дослідження. У нас вже є що почитати. Але якщо я зараз закрию цей браузер або перезавантажу його, або сьогодні ми попрацювали в бібліотеці, відібрали собі 6 статей, пішли додому, на наступний день відкрили EBSCO, а наш кошик вже буде порожній. Чому? Тому що ми не зробили sign-in, тобто ми собі тут не створили свій власний кабінет користувача. Кабінет користувача жодним чином не стосується наших IP-адрес, нашого назви установи, нашої корпоративної адреси. Кабінет користувача – це так само, як, знову ж таки, в інтернет-магазині. Ви собі створюєте кабінет, в який ви можете додавати товари в кошик. Так само і в EBSCO можна собі такий кабінет зробити, і там назавжди будуть зберігатися ваші результати пошуків, ваші відібрані документи. Ви їх можете сортувати по папкам. Наприклад, можете створити собі папку «Стаття 2021» і так далі. За дефолтом вже EBSCO нам пропонує ось такі назви папок, як «Відео», «Зображення», «Електронні книги» і так далі. Що ми можемо зробити із цими статтями, якщо вони нас влаштовують і ми хочемо їх використати в своїй освітній чи науковій діяльності? Наприклад, подивимось на ось цю статтю і як вона виглядає із середини у базі даних EBSCO. Я спеціально обрала статтю англійською мовою, тому що зараз ми будемо вчитися з нею працювати. Назва, автори. Джерело. Джерело – це назва журналу, в якому вийшла ця стаття. В даному випадку це Linguistic Approaches to Bilingualism, 2020 рік. Тут є ключові слова, які нам говорять про те, про що буде йти мова в повному тексті. Анотація нам також за один абзац допомагає зрозуміти, про що буде йти мова. Далі інформація про видання. І далі починається повний текст мовою оригіналу, тобто англійською мовою. Ми можемо повний текст слухати.
Якщо в нас є бажання, якщо в нас стомлюються, наприклад, очі, і ми хочемо слухати документ для того, щоб нам було простіше, можемо обрати навіть акцент, з яким нам приємніше буде працювати, і натискаємо «Listen». Зараз, якщо інтернет нас не підведе, то і ми можемо навіть обирати інші акценти, з якими ми хотіли б працювати, наприклад, British English Female, і нам має розповідати жіночий голос із англійським акцентом. Далі, якщо нас не влаштовує повний текст англійською мовою, в нас є варіант автоматичного перекладу. Обираємо українську, натискаємо «Translate». В нас зараз завантажується цей текст в перекладі на українську мову. Але поки він завантажується, я вас попереджую, що при автоматичному перекладі, який в нас ось виконаний з допомогою компанії Microsoft, можуть бути недосконало перекладені ці абзаци, можуть бути неправильно перекладені абревіатури, назви документів, назви установ, географічні місця і так далі. Тому, якщо ви хочете використати конкретний там шматочок тексту у своїй статті, чи в дисертації, чи в рефераті, щоб ви не писали, то краще зробити цей переклад власноручно або використовувати його мовою оригіналу. Тому що це переклав нам штучний інтелект і не люди, тому краще завжди покладатися на себе. Або просто повертаємося до мови оригіналу і працюємо далі з цим текстом. Цей текст в нас іде у вигляді HTML, тобто це звичайний текст, так як він виглядає на будь-якому сайті. Ми можемо переходити з тих чи інших розділів, переходити між ними. Або ми можемо переглянути, якщо тут є якісь додаткові зображення, images. Наприклад, в нас тут є різні таблиці. Або більш традиційно просто собі завантажити PDF-ку цієї статті у форматі PDF. Натискаємо на PDF Full Text і в нас відкривається повний текст, повний PDF цієї статті. Ми його можемо читати. Ми його можемо зберігти собі на комп'ютері, якщо в нас є комп'ютер, і він збережеться ось таким чином в нас на комп'ютер. Якщо ми працюємо не через комп'ютер, а, наприклад, із мобільних пристроїв, чи з якихось інших девайсів, на які неможливо зберігати файли, ми можемо цей файл собі перетягти у Google Диск. Натискаємо на Google Drive, і ця стаття збережеться в наш Google Диск. Або ми можемо її собі надіслати на імейл. Навіщо це потрібно? Наприклад, якщо в нас сьогодні було вікно між парами, ми були на кампусі, якраз із телефону попрацювали, знайшли цю статтю, але читати її немає часу. Ми можемо її собі надіслати на імейл і повернутися до неї на літніх канікулах або коли в нас буде час із нею працювати. І дуже важливий також інструмент – це цитування, інструмент з правильного цитування. Тому що якщо ось ця стаття підходить нам для нашої статті або для нашої наукової роботи, нам потрібно її додати в свої списки використаних джерел та літератури. Для цього потрібно правильно процитувати цю роботу, але, на щастя, EBSCO і інші бази даних сучасні на сьогоднішній день вже мають такі інструменти, які за нас пишуть правильне цитування, правильний цей бібліографічний опис. Натискаємо на кнопочку «Сайт», ось тут з правої сторони є кнопочка «Цитувати», «Сайт», і відкривається опис цієї роботи у різних стилях цитування. Навіщо існують різні стилі цитування? В кожній сфері наук, у медицині, у математиці, у гуманітарних науках, у суспільних науках є свої нюанси оформлення списків літератури. Тому в кожній сфері наук можуть бути якісь свої різні правила цього оформлення. Наприклад, APA – це American Psychological Association, стиль прийнятий в суспільних науках. Або, наприклад, що ми візьмемо? MLA – Modern Language Association – це стиль, прийнятий у дослідженнях із лінгвістики, із філології. Інші дуже багато різних стилів. Який саме стиль вам використовувати, має підказати ваш науковий керівник, якщо ви пишете вже наукову роботу.
Тому що при вашій кафедрі є усталений стиль, яким потрібно оформлювати списки літератури. Або якщо ви готуєте свій рукопис до подачі в якийсь журнал, то на сайті журналу обов'язково є інформація про те, в якому стилі оформлювати свої списки літератури. І якщо на сайті журналу, наприклад, написано, що ви можете оформлювати в стилі APA, то ви просто берете, виділяєте ось це, копіювати, Ctrl-C, Ctrl-V і вставили у свій Word-івський документ або в будь-який інший текстовий редактор, в якому ви оформлюєте свої списки. Тому, будь ласка, використовуйте ось цю можливість інструменти з правильного цитування для того, щоб полегшити собі життя і не ламати голову, як правильно оформлюються ті чи інші джерела. Йдемо далі. В EBSCO є можливість пошукати той чи інший журнал. Наприклад, ми хочемо знайти собі журнал, який ми будемо постійно читати. Ми вже стали фахівцями у конкретній сфері, і ми досліджуємо, наприклад, сферу журналізм, мас-медіа, і хочемо мати якийсь пул журналів, які ми постійно читаємо. Пізніше ми можемо стати і авторами в цьому журналі, якщо ми будемо постійно слідкувати за тим, про що зараз іде мова, про що на часі є ті чи інші гарячі теми у нашій сфері. Тому ми хочемо собі відібрати журнали, в яких ми спочатку будемо читачами, пізніше, можливо, станемо авторами. У вкладці Publications в EBSCO ми можемо пошукати по тому чи іншому терміну. Наприклад, пишемо термін «journalism», і нам пропонують різні журнали, які стосуються журналізму. І ми обираємо ті чи інші, які нас цікавлять, наприклад, ось ці два, ставимо біля них галочки. І далі ми можемо в них уже шукати. Ось в цих відібраних журналах, навпроти яких ми поставили галочки, далі ми можемо продовжувати шукати по якимось ключовим словам. Наприклад, так само ми можемо пошукати прямо із пошукового вікна EBSCO. Тобто, так як ми з вами писали «Equal Pay and Women's Rights», ми можемо написати назву журналу, який нас цікавить. Шукати ми його будемо у полі Publication Name, назва публікації, назва видання, і знайдемо всі документи із журналу «Лінгвістика Ураліка». Знайшли ми 439 документів. Якщо нас цікавить цей журнал, то, будь ласка, ви можете його читати в EBSCO. Практика. Нам потрібно знайти всі статті із журналу «Linguistics and Philosophy» від видавництва «Springer Nature», використовуючи поле пошуку Publication Name. Повертаємося в EBSCO, повертаємося. Зараз ми приберемо всі свої фільтри пошуку, зробимо новий пошук, New Search. Нам потрібне поле Publication Name. Знаходимо це поле. SO Publication Name. Журнал в нас називається Linguistics and Philosophy. Копіюємо його сюди. Конкретну фразу ми можемо шукати у лапках. І пошук. Зараз ми з вами знайшли, ось, наприклад, ось стільки документів із цього журналу. Далі нам пропонується залишити лише документи за останній рік, за 2020-2021. У графі Publication Date залишаємо 2020-2021. І в нас має залишитись не так багато документів. Це 32 документи, які вийшли за минулий рік. Ось таким чином ми щойно з вами знайшли всі статті, які вийшли у шпрінгерівському журналі Linguistics and Philosophy. Ми їх можемо читати в повному тексті. Далі нам пропонується змінити опції сторінки на Detailed. Чому нам це пропонується? Бачите, що ми перед собою можемо передивитися лише назву документу. Нам це недостатньо. В нас навіть немає стільки часу, щоб 32 документи відкривати. Тому одразу ж ми хочемо подивитися і анотації, і автори, і різні
деталі по цим статтям. Тут є Page Options – опції сторінки, і ми обираємо опцію Detailed. Це буде означати, що ми хочемо бачити якісь описи цих статей одразу ж, щоб їх не відкривати кожну окремо. І в нас під кожною назвою тепер є і анотація. Тобто ми можемо одразу ж ознайомитися, з чим ця стаття. Якщо вона нас зацікавить, тоді вже ми будемо працювати з повним текстом. Якщо не зацікавить, ми йдемо далі. Ось таким чином ми виконали цю практику. Далі. І одразу ж наступна практика. Нам потрібно знайти всі географічні згадування територій Україна, Росія та Бесарабія, Ukraine, Russia, Bessarabia, використовуючи поле пошуку географічні терміни, geographical term. Повертаємося нагору. Якщо ми хочемо одним кліком оце все прибрати, стерти наш попередній пошук, натискаємо на Clear, і в нас вже все чисто. Так, нас цікавить geographical term, тобто географічні терміни. Географічні терміни Ukraine, Russia, Bessarabia. Нам потрібні всі згадування про кожне із цих слів. Тому який логічний оператор ми використовуємо? AND. AND шукає кожне із згаданих слів. Зараз ми не розподілили кожне слово по окремому рядку, ми написали всі в один рядок, просто для того, щоб це було швидше. Тобто в нас є Ukraine and Russia and Bessarabia. Шукаємо ми у графі geographical terms. Що ми з вами знайдемо? Я думаю, що буде достатньо небагато. Так, ми знайшли лише одну статтю, в якій згадується кожна із цих трьох територій. Будь ласка. Далі йдемо. Далі, якщо ми хочемо так само, як в Scopus або Web of Science, подивитися, які статті цитує той чи інший журнал. Наприклад, які статті найбільш цитуються із журналу, в якому ви є автором, або журналу, який видається при вашому університеті, ви можете у графі Cited References, ось в цій вкладці, написати назву журналу, який вас цікавить, у полі Cited Source і знайти всі цитування того чи іншого журналу. Ну, в нас практика стосується якраз цього журналу, тому зараз ми це і зробимо. Повертаємося нагору, нас цікавить вкладка Cited References, тобто ми з вами знайдемо списки літератури із журналу Studies in Polish Linguistics. І скільки в нас буде цитувань? В нас є 25 цитувань. Це цитування журналу Studies in Polish Linguistics. Тобто є ось такий журнал, і його цитують 25 разів у інших журналах, у інших статтях. Якщо у вас є на згадці якийсь журнал, який вас цікавить, ви хотіли б там стати автором, або це журнал вашого університету, він індексується в EBSCO, будь ласка, можете перевірити, скільки в нього є цитувань. Йдемо далі. Йдемо далі. Нас цікавить також вкладка «Тезаурус», в якій можна пошукати за конкретним терміном. Сьогодні ми вже з вами згадували про журналізм. Журналізм чи журналістика – це дуже такий широкий, всеосяжний термін, в який може входити будь-що, дуже багато різних аспектів. Тому давайте спробуємо зараз пошукати. Наприклад, в нас є слово «journalism», ми його написали у вкладці «Тезаурус», і нам пропонують різні також ключові слова, які стосуються журналістики. Наприклад, «broadcast journalism», або «citizen journalism», або «copy editing», або «art journalism». Ми обираємо те слово чи ті ключові слова, які нам підходять. Навіщо це взагалі зроблено, цей тезаурус? Хто ним буде користуватися? Якщо в нас ще не сформована наша тема наукової статті, ми лише починаємо шукати літературу, ознайомлюватися з тематикою, ми можемо написати приблизно, про що б ми хотіли досліджувати, і далі нам підкажуть, які ключові слова або які теми також тут можуть
іти із цією журналістикою, щоб ви хотіли більш детально пошукати. Наприклад, арт-журналістика, тобто те, що буде стосуватися музеїв, виставок, живопис, різне мистецтво і так далі. Ставимо галочку біля Art Journalism, і він додається в нас до графи пошуку. Ось таким чином ми знайдемо всі статті, в яких іде мова про Art Journalism. Наша практика просить нас знайти всі документи з ключовим терміном fake news, який сьогодні дуже так на часі дослідження, використовуючи вкладку Thesaurus. Повертаємося в EBSCO, йдемо у вкладку Thesaurus, у вкладці Thesaurus шукаємо ключовий термін fake news, пошук. Так, далі. Використовуючи фільтр предмет або subject, залишаємо лише ті документи, де йде мова про deepfake, тобто технологія deepfakes. Що це означає? Ми з вами знайшли щойно всі згадування по fake news, по фейковим новинам. Їх аж 843. Могло би бути і більше, якщо якась широка чи досліджувана активно тема, тут може бути і десятки тисяч результатів. Далі в нас є фільтр subject. Бачите, ми з вами знайшли і ще якісь відео, які стосуються fake news. Subject. І тут нам пропонується звузити наш предмет, тобто ми хочемо бачити не тільки fake news, фейкові новини, а те, що стосується deepfake-ів. Тому давайте зараз ми з вами знайдемо. Так, так, так. Так, я точно думаю, що вони тут мають бути. Якщо зараз пропускаю їх, то сподіваюся, що все одно знайду. Алгоритми. О, діпфейки, і вони тут дійсно є. Їх всього-навсього 4. Таким чином, ми з вами звузили щойно результати пошуку із, скільки там було, 800 до 4. І в нас залишилося лише 4 новини, в яких іде мова про діпфейки. Ми можемо їх продовжувати читати, працювати з ними. Йдемо далі. Йдемо далі. Пошук по зображенням, відео, інфографіці, мап. І так далі. Це ми вже завершуємо нашу сьогоднішню оглядову тему по EBSCO Communication Source. Інколи нам потрібно знайти якісь відео або якусь інфографіку. Що за відео присутнє у EBSCO? В EBSCO індексується відео від агенції Associated Press. Це велика міжнародна інформагенція. Що таке інформагенція? Це така компанія, яка надає телеканалам в різних країнах доступ до свого ліцензійного відео. Тобто це якісь є журналісти, які працюють на цю компанію, вони знімають різні відео у своїх країнах. Це може бути брифінг із прем'єр-міністром, це може бути поїздка президента кудись, це можуть бути якісь стихійне лихо і так далі. Це все завантажується на сайт інформагентства і потім телеканал в іншій країні може показати це відео у своєму випускові новин. Звичайно, що за гроші, якщо бере участь у купує контент цієї інформагенції. Таким чином, не всі телеканали у світі самі їздять і знімають там, наприклад, стихійне лихо на Шрі-Ланці або тощо. Вони можуть просто купити це відео у інформагенції і пустити його в свої новинні сюжети. Associated Press – це одна із найбільших в світі інформагенцій, і все відео Associated Press – індексується в EBSCO. Тобто уявіть собі, що тут є дуже-дуже-дуже величезна кількість відеоматеріалів, доступних для вас, і ці матеріали доступні для цитування. Тобто ви їх можете використати у своєму дослідженні. Ви можете, власне, провести своє дослідження по відеоматеріалам з EBSCO і процитувати ці відео, тобто додати їх в свої списки джерел. Наприклад, ми входимо у вкладку Images і хочемо пошукати все, що стосується телебачення. Ну, це дуже загальна тема, пишемо просто Television і знаходимо величезну-величезну кількість. Давайте зараз із цим Television, із цим телебаченням ми і продовжимо працювати. Нам пропонується зайти і пошукати всі зображення у вкладці Images.
Це буде те, що стосується телебачення, television. Ми могли би написати television or TV, або television or mass media. Це було більш вузько. Зараз ми просто хочемо побачити, яким чином працює ця можливість пошуку в вкладці images. У нас є ось така величезна кількість різних документів. Зараз нас цікавить, звичайно, що лише відео, тому ми йдемо в Video Results, View All Results. Ось наші відеорезультати, View All Results. Відкривається ось така от окрема сторіночка, трошки збільшу масштаб. Це всі відео, які EBSCO щойно знайшов, за ключовим терміном Television. Що нам потрібно зробити? Відсортувати за датою, підняти нагору найновіші відео. Тобто ми хочемо підняти нагору те, що нещодавно було знято. Date newest піднімається нагору. Відкрити перше відео, будь-яке. Ось в нас є перше відео зняте останнім часом. Заходимо на цю сторіночку. Далі. Що ми можемо з цим відео робити? Ми його можемо починати дивитися. Трошки зменшу масштаб. Ви бачите, що в нас є транскрипт, тобто те, про що в нас зараз говорить сенатор, про це йде мова у транскрипті, тобто в повному тексті його інтерв'ю. Ми можемо слухати і дивитися, нам EBSCO підсвічує ті фрази, які він зараз говорить. Ми можемо скопіювати ці фрази, якщо ми їх хочемо процитувати в своїй роботі. Наприклад, ми хочемо використати це відео у своєму дослідженні. І що нам пропонується зробити із цим відео? Так, нам пропонується знайти інструмент правильного цитування та скопіювати опис відео у форматі Чикаго. Якщо це відео підходить нам для нашого дослідження, ми його повинні додати в свої списки джерел та літератури. Ну, в цьому випадку в списки джерел. Знаходимо кнопочку «Сайт процитувати». Тут, до речі, є також і можливість собі завантажити це відео на комп'ютер. Але нас зараз цікавить цитування, правильне цитування. Ще раз збільшу масштаб. Citation Tool відкривається так само, як і у випадку з літературою. Різні формати цитування. У нас просять вибрати один із них, наприклад, Чикаго. Обираємо стиль Чикаго. І ось, будь ласка, завантажується наш опис цього відео. Senators give mixed reviews on presidential debate 2020 рік, Associated Press і посилання на ось це відео. Копіюємо і вставляємо у Word-івський файл. Ось таким чином можна цитувати відео із EBSCO. На закінчення нашого вебінару я вам також хочу нагадати про те, що у EBSCO є і мобільний додаток. Для декого, ну, наприклад, в тому числі для мене, легше працювати з літературою у вільний від роботи час, коли під рукою є мобільний телефон. Є спеціальні мобільні додатки для різних баз даних. Так, у Web of Science є свій мобільний додаток. Є мультидисциплінарні мобільні додатки, наприклад, додаток Researcher, який шукає просто статті відкритого доступу. І є EBSCO Mobile App, його можна собі завантажити і на Android, і на iOS. І у вільний час, коли ви просто хочете щось почитати, можна відкрити EBSCO і пошукати ту чи іншу літературу. Відкриваються PDF-ки точно так само, якби вони відкривалися на комп'ютері. Тому, будь ласка, можете користуватися. EBSCO, повторююсь, це дуже добрий ресурс і дуже добрий друг всіх бібліотек, тому можна підписатися на новини на сайті EBSCO, читати всі новини, які стосуються бібліотечної справи, у поєднанні із різними розробками і різними дослідженнями, все, що стосується літератури, пошуку літератури і різних IT-технологій у бібліотечній сфері. Регулярно EBSCO проводить вебінари для бібліотекарів, в тому числі, коли починалась пандемія, в них були просто вебінари щогодини. І зараз можна також зайти і знайти, наприклад, завтра буде вебінар.
Вони стосуються не лише конкретних бібліотечної каталогізації і так далі, вони стосуються різних аспектів. Наприклад, як зробити веб-сайт бібліотеки зручним і доступним для користувачів, як ефективно працювати під час пандемії або якісь інші дуже цікаві і різноманітні теми. І навчальні матеріали для бібліотекарів також можна знайти на сайті EBSCO. Тут є все, тут є гід по бібліотечній аналітиці, тут є різні посібники із роботи з користувачами і так далі. Тому, будь ласка, можете користуватися навчальними матеріалами. Висновки. EBSCO – це мультидисциплінарна і реферативна база даних. Вона містить як повні тексти, так і реферативні якісь згадування, тому що деякі із наших передплатних колекцій є лише реферативними, а деякі є повнотекстовими. Так, EBSCO Communication Source – це повнотекстова база, а, наприклад, ELIS – це реферативна база. EBSCO містить статті з академічних та публіцистичних видань, книги, ілюстрації, фото, відео, тезаурус термінів, інструменти з розширеного пошуку, інструменти з уточнення результатів та з правильного цитування. Контент EBSCO не є статичним, тобто, коли ми кажемо, що в нас є передплата на EBSCO, це означає, що в нас є передплата на конкретну кількість колекцій. А так само, якщо ви, наприклад, є користувачами інтернет-телебачення, ви знаєте, що можна купити якийсь пакет стандартний, і у вас буде доступ до українських телеканалів, або пакет розширений, і у вас буде доступ до українських плюс іноземних каналів, наприклад, там National Geographic чи History і так далі. Так само і EBSCO. В нас є доступ до ось таких баз даних, це не означає, що в нас є доступ до всіх можливих у світі ресурсів і колекцій. Залежить від передплачених вашою установою колекцій. Всі передплачені колекції в Києво-Могилянській академії можна знайти на сайті бібліотеки. Вхід в EBSCO на кампусі на УКМА за ось цим посиланням. Віддалено від чого? Віддалено від кампусу за ось цим посиланням, за корпоративною поштою. Я вам дуже дякую за увагу. Вибачте, що ми сьогодні трошки затрималися. І в цей момент ми закінчуємо зараз запис нашого відео.